Часто матері кажуть, що їхні доньки ніколи не будуть займатися спортом, бо вони занадто тендітні для цього. Або навпаки, що їхні дівчатка надто спортивні і ніколи не вдягнуть сукню. Але фотограф Хейзер Мітчелл з Алабами довела, що дівчата можуть бути спортивними та жіночими одночасно. Така ідея прийшла до неї, коли одна із жінок у спортзалі сказала, що її дочка занадто принцеса, аби грати у футбол. Але Хейзер вирішила показати, що дівчата не мають обирати бути спортсменкою чи принцесою. На її знімках дівчатка у гарних сукнях з коронами позують у бутсах зі спортивним знаряддям. У кожній людині поєднуються і краса, і сила.